Хмельничанка Надія зі своїм чоловіком прийшли на акцію «Поверні героїв додому» підтримати свого зниклого безвісти сина Івана. Мати каже, немає про нього звісток від 17 квітня цього року. Вечором вже мені подзвонив, що мамо, ми йдемо на завдання. Все, в понеділок вечором ще була з ним зв'язь, невістці писав. В четвер вже прийшло повідомлення з воєнкоматі, що пропав безвісти. Мати каже, надіється, що її син живий і вони з чоловіком дочекаються свого Івана. Хай в полоні буде, тільки щоб живий. Я його чекаю живого. Я тільки чекаю живого. Хмельничанка Олена розповідає, виходить на акції, бо півроку тому зник її вітчим Анатолій. Точної інформації, де він і що з ним, ми не знаємо. Все, що знаємо, що зник при виконанні бойового завдання. Їй був важко поранений. Але в нас є надія на те, що все-таки він знайдеться живим, і ми чекаємо його з полону. Олена каже, намагається приходити на кожну таку акцію. Коли я стою тут серед цих міцних духом жінок, я не відчуваю себе наодинці своїми проблемами. Я відчуваю, що я не одна така, і що тут мене розуміють, бо тут точно такі люди, як я, в яких точно такі самі біди, як і в мене. 117-та акція «Поверніть героїв з полону, поверніть героїв додому» опівдні зібрала серед міст Хмельницького понад 110 учасників, розповідає координаторка акції Леся Стебло. Каже, до них доєднуються нові учасники з родин зниклих безвісти. Якщо в відсотковому відношенні раніше було більше родини військовополонених, то родин безвісти зниклих стає все більше, тому що останні дані, які ми офіційно володіли, це було понад 55 тисяч безвісти зниклих, але ми розуміємо, що ця кількість, на жаль, зростає, і я думаю, що люди виходять сюди, тому що в них багато є питань, на які не завжди вони мають відповіді. І дуже хочеться, щоб вони ці відповіді, власне, отримували. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.